Засуджений до 10 років ув'язнення в Росії український активіст Олександр Кольченко оголосив голодування. Вимога одна – звільнити режисера Олега Сенцова. Про це повідомив правозахисник Андрій Ліпьохін. Сенцов та Кольченко проходили по одній справі. Російські окупанти в Криму звинуватили українських патріотів у тероризмі. У 2015-му росіяни засудили Сенцова до 20, а Кольченка до 10 років колонії. Сам Олег Сенцов голодує вже 18 днів поспіль. Він вимагає звільнити всіх 64 українських політв'язнів на території Росії. Объявил это, может быть, 1,5 часа или час назад всего лишь. Мне стало это известно на свидании с ним. Я приехал в колонию с ним на свидание. И он при мне написал заявление на имя администрации колонии. Я не отговаривал, так, что мне-то его отговаривать. Я ему просто разъяснил все процессы голодовки. Знает ли он о них, спросил. Он сказал, что он все знает, все последствия. Тем не менее, решил все-таки объявить эту голодовку. Тим часом російський омбудсмен Тетяна Москалькова відмовилася відвідати Олега Сенцова у колонії. Про це вона заявила в Російській Раді Федерації. В режимі відеоконференції вона збирається поспілкуватися із в'язнем і оцінити стан його здоров'я. Відмовили її від прямого візиту керівники колонії, які переконують, через повені в Ямало-Ненецькому автономному окрузі добратися до тюрми можна тільки гелікоптером. Завтра по всьому світу відбудеться акції протесту на захист Олега Сенцова. Вийти на вулиці з вимогою звільнити українського режисера хотіли активісти у Москві. Місцева влада ініціативу не погодила. В Україні ж акції на підтримку Олега Сенцова проходять мало не щодня. Сьогодні Сенцов на першому плані не лише тому, що хтось про нього згадує, і не стільки по тому, а тому, що він сьогодні зосередився на таких формах протистояння проти російської агресії, що проти російської держави. І він не стільки за себе бореться, скільки бореться за всіх політв'язнів, які, власне, на російській території. А це теж вже десятки людей, їх викинули з Крима. І серед них є там вже мінімум 4 засуджених кримських татар. І він бореться за них.